Жительки Біленького, що у Запорізькій області, збираються раз на тиждень та протягом 5 годин готують пиріжки для військових. Зокрема, і Рима Мащенко. Жінка каже, за один раз виготовляють близько 500 хлібобуличних виробів. Пиріжки, салати робимо, всякі, я не знаю, випічку різну, солодку, солену, з картошкою, з капусточкою робимо. Ну, що ми можемо? Начинку робимо накануні, це ж теж за день раніше, теж великі об'єми, каструля 12-літрова, робимо картошки. Капусти робимо теж дуже багато, капусти 6-5 ми робимо. Почали випікати на початку повномасштабної війни. Тоді, каже Рима, хотіли зробити свій внесок у перемогу. Нині з односельчанками готують втрьох. Зараз ми ліпимо пиріжки, жаримо з картоплею хлопцям, щоб були свіженькі і добренькі. Побачила пост у Фейсбуці. Не вистачає ручок, то може долучитися. Ну і написала Рімі. І з того моменту ми працюємо разом. Кожен допомагає, чим може. Я допомагаю тим, чим можу я. Окрім смажених пиріжків, роблять і солодку випічку, каже Рима Мащенко. Більшість продуктів купують власним коштом, але допомагають і односельці, зокрема варенням або цукром. Ми пекли повністю все за свої, за свій рахунок, все вначалі ми пекли так. А тоді ми стали просити у наших односельців, виставляли пост в Фейсбуці, я називаю попрошайка, будь ласка, принесіть там повидло, у кого є на пороги, на солодкі. І люди стали допомагати. Ми робимо терті пирожки, пироги солодкі, рогалики, печення, шоколадні пироги, от завиванці ось з маком у нас є. Кухні свічки, апельсини, мандаринки, лаврове листя для все для наших воїнів і цукерки. Це небайдужі мешканці нашої громади. А оці ось зігрівайки – це наші діти з нашого села. Пиріжки, булочки та пироги жінки передають хлопцям на запорізький напрямок. Інколи через волонтера ми передаємо машину, то вона каже, ви не представляєте, я от привозю там і мавіки, і тепловізори, ну коли випічка, вони з такими щасливими глазками. Окрім хлібобуличних виробів, жінки також готують і домашню консервацію – огірки, капусту та моркву. Головне, кажуть, з любов'ю для котиків ЗСУ. Олена Лисенко, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.